Дійсно, частину першу статті 70 Кримінального кодексу України закону ці злочинів шляху палення менш суворих покарання більш суворим, та точно призначити Погачова Олександру Андрійовичу покарання воді довічно позбавлення волі за конфіскацію майна. Цивільний позов Лещик Надії Васильівни до Погачова Олександра Андрійовича про відшкодування моральної шкоди задовольнити, стягнути з Погачова Олександра Андрійовича на користь Лещик Надії Васильівни рахунок відшкодування моральної шкоди 3 мільйона гривень. Цивільний позов департаменту патрульної поліції Національної поліції України до Погачова Олександра Андрійовича про відшкодування матеріальної шкоди задовольнити. Зараз поїду на автовокзал, положу їй букет цвітів, покажу їй, що пусть вона спить спокійно, з дітьми буде все нормально, і Артем, вони там вдвоєм. Для мене наступають світлі времена, мені стимул піднімати внуків, але це благодаря вот, адвокати наші йдуть, це благодаря адвокатам і титанічній роботі прокурора. Винувачений під час судового розгляду, а також підозрюваний під час досудового розслідування від показань відмовлявся від дачі, будь-яких показань відмовлявся від відповіді на питання відмовлявся. Також він відмовився від відповіді на питання, чи визнає він себе винуватим, яке відношення має до інкримінованих злочинів. Також він відмовився від участі у судових дебатах і фактично від останнього слова як обвинуваченого. І на теперішній час позиція його не змінилась. До останнього часу він жодних показань щодо своєї ролі, щодо своєї версії участі і розвитку подій не надав.